Пан Василь олійним живописом займається лише 6 років. Зізнається, пише картини рідко, лише коли є натхнення. Але в усі свої роботи завжди вкладає власні філософські роздуми. Вони несуть ідею, глибоку ідею, філософський замисел. Наприклад, цієї роботи – це ангел, який виносить заблудшу душу. Багато в колі людей буває, такі, трапляються такі ситуації, що от, якби така безвихідь, але в один час приходить якесь таке спасіння. Радий, що мені що показати. Я надіюсь, що мої картини когось зацікавлять. Пейзажі, портрети, квіткові натюрморти та навіть ікони. Свої роботи у різних мистецьких техніках представили 15 народних митців з усієї області. До слова, виставку «Поклик серця та барви таланту» проводять вже другий рік поспіль. Організатори кажуть, роблять це, аби дати змогу художникам-аматорам показати свої роботи широкому загалу. Виставка художників, саме народних, які не мають освіти спеціальної художньої, але мають ось такий талант від Бога і мають можливість нам, глядачам, показувати от своє чудове мистецтво. В області в нас нараховується більше 80 художників народних, окрім професійних. Надія Куриляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску.